І поки весь світ стежить за тим, як відбувається такий головний бій президента Зеленського, його дипломатичної команди, ми розуміємо, що головні козирі йому все одно підкидають сили оборони України. Тому цей ранок ми хочемо почати з розбору військової ситуації. У нас в студії Сергій Грабський, військовий експерт. Вітаємо вас. Мої вітання. Давайте поговоримо про те, що відбувається в небі. Останні кілька днів знову ми бачимо такі масові прильоти. Київська область, звичайно, там і лінія фронту. Розкажіть, будь ласка, яка зараз стратегія, куди б'ють і чого хочуть досягти оцими ракетно-шахедними атаками? Знаєте, тут треба розділити ці напрямки на два основних. Перше, якщо ми говоримо про лінію фронту, мета є абсолютно очевидною. Нанесення максимального удару і максимальної шкоди військам, які проводять наступальні операції, зокрема на півдні, в тому числі руйнування об'єктів критичної логістичної та енергетичної інфраструктури, для того, щоб створити зону хаосу, зону невпевненості, ну і терор проти мирного населення. Що стосується міст та сіл України, крім того, що є намагання все ж таки наносити удари по об'єктам, як вони називають, військової інфраструктури, не забуваємо, що важливим елементом залишається той самий терор, про який ми тільки що говорили. Противник буде і далі тероризувати населення, ну, знаєте, зводячи це, ну, як вони думають, до стану виснажене. І до стану того, що населення може повстати проти самого себе. Ну, вони не розуміють ці деталі, але ми маємо бути готові до таких періодичних атак. Тобто ці ілюзії в них лишаються, і вони саме через це, да, продовжують тероризувати великі міста. В тому числі. Ну і плюс чисто військова стратегічна мета – виснажити наші запаси саме проти повітряної оборони. Зокрема, дешевими шахедами. Скажіть, будь ласка, от, власне, почали говорити про дрони, і більше відео з'являється, як росіяни використовують дрони, в першу чергу ударні. Потім ми бачимо, вони знімають цей кожен удар з кількох точок. Видно, що багато розвідувальних дронів. Звідки в них зараз так багато дронів? Ну, нібито ми чекаємо про те, що санкції працюють, вони мають виснажуватись, не має бути в них чіпів і всякого високотехнологічного обладнання. Звідки така навала дронів зараз, вже півтора року війни? Ви знаєте, є простий приклад. Є простий приклад, якщо дві хвилини ми маємо. Ну, якась фірма, умовно, Санкт-Петербургу, звертається напряму до виробника з певним переліком якогось обладнання, яке вони хочуть закупити. І виробник каже, ні-ні-ні, ми вам продавати не будемо санкції. Буквально через місяць якась фірма з Казахстану звертається до того ж самого виробника з таким точно самим списком обладнання. Підстав відмовити немає, продаж іде в Казахстан. От вам проста схема. Дуже. Друга схема – Китай. Він робить гроші і в зв'язку з тим, ну, обмежити серйозно той імпорт в Росію неможливо просто фізично. Ну і треті схеми – це, скажімо так, сірий імпорт через треті руки. Так, воно займає дуже багато часу, так, воно досить коштовне, але вони так само діють. Тобто час пройшов, і вони вже вибудували ці логістичні ланцюжки, які дозволяють їм зараз це робити. Тому так, за деякими даними, втрати дронів на лінії фронту щомісяця складають до 10 тисяч одиниць. Тобто можете собі уявити, наскільки змінився характер бойових дій на сьогоднішній день. Дрони грають все більшу і більшу роль вже в такому стратегічному масштабі. Росія має гроші від продажу нафти, вони можуть собі дозволити закупляти їх. Тобто ми говоримо, що всі ці 11 пакетів санкцій не обмежили, а лише ускладнили чи подовжили ці ланцюжки? Вони обмежили серйозно в стратегічному сенсі. Тому що, ну, скажімо так, закупляти такі дрони, тобто вже виріб, це одна справа, а розробляти щось своє – це інша справа. І це дуже серйозно ускладнює саме виробництво цієї техніки внутрі Росії. Вони можуть собі дозволити виробництво іранських дронів. Вони зараз це здаються в Єлабузі, в Таджикистані розвернули виробництво. І вони можуть це робити, тому що це примітивна зброя. А обговорювали, що на території Росії от-от запрацює. Яка ваша інформація? Ну, от так. Я ж кажу, Єлабуга, Татарстан, вони вже практично, не практично, а вже використовують дрони. Причому вони їх навіть трошки модифікували, що зробило їх ще більш небезпечними.